18 вересня у соціальній мережі Facebook з'явилася шокуюча публікація, начебто вранці того ж дня на молоду родину скоїли напад. Батька вдома не було, тільки мати, 8-річний син і домашній улюбленець, кавказька вівчарка на ім'я Шторм. Нападники зв'язали жінку і хлопця, з вогнепальної зброї вистрілили у собаку. Потім винесли з будинку цінні речі. Родина та поліція подію станом на тепер не коментують. Відомо, що об 11 годині ранку собаку доправили до ветеринарної клініки. Там їй надали першу допомогу, а після стабілізації стану провели діагностику. Рентген виявив чисельні металеві предмети в області шиї та плеча. На щастя, вони зачепили тільки шкіру та м'які тканини. Артерії та кістки лишилися неушкодженими. Шторму лише 2 роки, тому він швидко йде на поправку. Наразі собаку тримають у стаціонарі, однак вже за кілька днів обіцяють перевести на домашнє лікування. Та без пораження, собственно, куди прийшовся вистріл. І от ми бачимо чорні точечки на екрані, це, собственно, розсип дроби. Оскільки площа пораження достатньо велика і самі ці предмети достатньо мілкі, извлечь їх повністю, к сожалению, невозможно. Ну і, в принципі, знаходясь в м'яких тканях, вони не будуть приносити якогось дискомфорту собаки в дальнейшем, вони просто інкапсулюються і собака прекрасно буде з ними жити. При обработке рани те, що можна було извлечь, знаходились в полі нашого зрения, ми достали їх, извлекли. Это в количестве 9 штук.